Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Зірка серіалу «Школа» Аня Трінчер рік за роком не сходить із заголовків таблоїдів. Юна актриса заспівала, випустила купу кліпів, зіграла ще в кількох серіалах. А тепер ставить блогерські рекорди. Збурює інстаграм тим, що збільшила губи і дражнить хейтерів довжелезними нарощеними нігтями. Бабуся молодої зірки жартує, що та дірвалася до моди, бо гардероб знаменитої онуки вражає і продовжує рости. Скільки коштують усі вбрання Ані Трінчер? І чи здатна підтримувати порядок у гардеробі? Дивіться далі у нашій рубриці «Зіркові гардероби». Багато кольору і якнайбільше відкритих частин тіла. Такий стиль у 19-річної співачки Анни Трінчер. Всім привіт, мене звати Аня Трінчер, я ж поголічка. Яскрава, безтурботна й емоційна. Такою ми бачимо Аню на світських заходах і в інстаграмі. Та чи така ж вона в реальному житті? Щоб з'ясувати це, наша Іванна Підборська прийшла на оглядини гардероба співачки. Бо скажи мені, що в тебе в гардеробі, і я скажу, хто ти. Мені показувати нижнє бельє, що ли? Навіщо зірка вдягає різні шкарпетки? А це моя проблема, це прям болезнь. Та яким подарунком від колишнього Богдана Осадчука Аня постійно користується й досі? Я там це роблю акуратненько. Далі рубрика «Зірковий гардероб». Покажемо шафи знаменитостей, пошукаємо секрети, а можливо і скелети. Я зі своїм маленьким охранником приглашаю вас в свою Нарнію. Дуже яскраво тут у тебе все. У гардеробі Трінчер одяг усіх кольорів веселки. Та це лише частина речей Ані. Решту вона залишила в мами з бабусею, звідки сама переїхала наприкінці 2020-го в орендовану квартиру. Перед нашим приїздом ти розбирала гардероб зі стилістом. Це ти так знищувала докази? Да, мой гардероб розбирали вже 3 стиліста. І поки ні у кого не вдалося іменно його так конкретно поашманати, тому що я прям борюсь за кожну віщичку. ЖВЛ Аня зустріла в костюмі доволі відвертому, як для хатнього. З відкритим тілом та шнурівками. Ти так завжди ходиш вдома? Ні. Дома я хожу в самих ужасних старих вещах. Просто суперкомфортних, суперудобних. Моя піжамка. А дуже часто надіваю мамі на якісь старі, великі, огромні футболки. Понятно, все, да, в моєму коврі. І в шерсті кота. Да. Краса потребує жертв. Це про сценічні вбрання Трінчер. Одне з найбільш незручних – ось це для виступів з піснею «Малінові волоси». Вот эти рукава постоянно на концертах спадали, и я постоянно их поправляла. Он весь на завязочках, и я помню, я выхожу на сцену, и у меня буквально за секунду перед выступлением развязывается вся конструкция. Я вот так вот просто стою, получается, без лифчика. У чомусь такому ви можете зустріти Аню і в повсякденному житті. Зірка так привертає до себе увагу. Я люблю одеваться в такі місця, де, казалось би, прийнято консервативну одежду одягати. Я люблю одягатися максимально нестандартно і противоположно. Виходить, у тебе нема табу в одязі? Я можу не в театр прийти в пер'ях, можу в бібліотеку прийти в ярких розових костюмах. Яскраве вані і взуття. Улюблені кросівки з масивною підошвою. У модниці їх уже 5 пар. Вони мене підіймають, роблять вище. Для чого тобі багато речей однакового фасону? Тому що якщо мені щось підходить, воно красиво на мене смотрится, чому б не скупити всі цвіти? То ти шопоголік? Це моя проблема, це прям болезнь. Треба, знаєш, садитися от в цьому кругу і говорити: «Всім привіт, мене звати Аня Трінчер, я шопоголічка». Попри те, що вчора був розбір, речі не ідеально поскладені. Я абсолютно хаотичний чоловік, я люблю хаос. Це моя творча зона комфорту. Яка найкоштовніша річ у твоєму гардеробі? Вот эта модель, я реально мечтала о ней. Ну, как бы 1200-1300 долларов я не готова была дать за обувь. Я, на самом деле, практически никогда не покупаю себе какие-то дорогие, дорогущие брендовые вещи. Я когда увидела их на скидке, я просто х**ала. Тобто ти обережно ставишся до грошей? Да, потому что с 15 лет я сама себя обеспечиваю. Можливим це стало завдяки ролі у популярному підлітковому серіалі «Школа». Боже, прикинь!
А ось, до речі, і спідниця зі зйомок. Эту юбку проносили практически все главные герои сериала «Школа», потому что у нас там был полный бардак с вещами. Маєш счастливый одяг для кастингов? Я надеваю просто разные носки, и это приносит неудачу. Яку річ больше никогда не одягнешь? Ну вот эти штаны, они отвратительно на мне сидят, они делают мою попочку. В 13 років ти комплексувала з приводу своєї фігури і носила коригуючу білизну. Я до сих пор комплексую по поводу своєї фігури. Я не знайшла другого виходу, чим як украсть маму тягуюче білье какое-то і носити його. Скільки ти тоді важила? Я помню, что вот самый максимальный мой вес вот в этом периоде, когда уже я взрослая стала, это было, по-моему, 54. Для меня это очень много. При росте 1,61 м, после этого я похудела до 46. І тепер зірка спокійно може собі дозволити вдягати навіть латексні речі. Це одна з найвідвертіших у її гардеробі. Когда я хочу максимально удивить всех, я надеваю этот костюм и всех. Ну, реально, можна сказати, що секс-шоп, а ну нет, я не хожу в такий магазин. Коли ти зустрічалася з Богданом, то ти одягалась більш такі закриті речі, більш скромно, правда? Скажімо так. Наверное, это тоже повлияло, мое похудение также повлияло. Как бы то, что я свободная тоже. Но как бы никаких запретов со стороны Богдана не было. А чи Богдан помітив те, що твої образи стали більш відверті? Да, он мне неоднократно про это говорил. Да и он стал достаточно тоже показывать там свои сексуальные стороны или там с девочками какими-то. Да. Неприятно, да. Если я там это делаю аккуратненько, да, то мне кажется, с его стороны это очень открыто. Та попри все, Аня з Богданом залишилися в дружніх стосунках. Дівчина й досі користується подарунками від колишнього. Off-White фірма, вона невероятно крута. Ценовая политика Off-White от 300-400 долларов. То есть там даже обычные футболочки стоят недорого. Мне было очень приятно. Якби була пожежа і ти могла взяти лише одну річ, що б це було? Ну, нужно что-то такое практичное, чтобы я смогла в какой-то период поносить на улицу, да. Наверное, какой-то... О, все, вспомнила. Секундочку. Халат? Халат! Любимый желтый халат, который спасал меня всю зиму, потому что в этой квартире невероятно холодно. И этот халат, который мне подарила моя мамулечка, я его бы обязательно взяла. Непередбачувана, але водночас доволі серйозна, яскрава не тільки всередині, а й зовні. Ось така вона співачка Анна Трінчер.